Вже з самого маличку наші діти згодні проміняти свої найулюбленіші іграшки на заповітний мамин телефон. Малеча орієнтується в гаджетах краще, ніж ми з вами. А особисто мій 7-річний малий знає такі таємні функції айфона, про які я навіть не здогадувалась. Грають в ігри, сидять на ютубі і просто шаленіють від чергового геймера чи блогера. А що це? Ми крокуємо в ногу з часом? Чи, може, просто не заважаємо дітям потрапляти в інтернет-залежність? Інтернет-залежність – психічний розлад, нав'язливе бажання вийти в інтернет і хвороблива нездатність вчасно відключитися від нього. Це явище може спричинити стан, у якому людина фокусується на віртуальному, а не реальному світі. Людина в такому стані може ігнорувати потребу в їжі, сні, живому спілкуванні, фізичній активності. Плохо или хорошо? Інтернет. Дело в том, что интернет на сегодняшний день – это величайшее благо, которое мы, к сожалению, используем себе во вред и во вред детям. Потому что ребенку проще заниматься, углубляться в то, что, скажем, больше виртуально. Скажем, там можно прокачать любого героя, и ты можешь создать футбольную команду, создать супер профессиональную бригаду убийц. Ты можешь, не выходя из комнаты, уже быть героем, но героем в пространствах четырех стен. Когда ребенок выходит за пределы комнаты, он становится обычным человеком, и со временем ему сложно. Ему проще там, потому что он там герой, а за пределами комнаты он обычный ребенок, которому тяжело находить контакт. Подивіться на нас, дорослих, зі сторони. Приходячи додому з роботи, кожен залипає в своєму телефоні, гордо іменуючи це відпочинком. Та, на жаль, діти повністю транслюють наш стиль життя, повністю вбирають всі наші звички. Тож не слід очікувати, що дитина гратиме на скрипці чи писатиме вірші, доки ви сидите в Інстаграмі. Якщо ви вирішили покінчити із онлайн-залежністю, то не робіть найрозповсюдженішу помилку. Не виривайте гаджет із рук дитини і не ховайте його в зоні недосяжності на її очах. Так ви продемонструєте свою перевагу в фізичному плані. Звісно, хто сильніший, той і встановлює правила. Та повірте, дитина не почне вас поважати за це. Вчіться правильно домовлятись. Для того, щоб вам було проще договоритися з ребенком, вам потрібно опуститися на його рівень отношення к нему. Це только с позиции уважения. Не с позиции «я начальник, ты подчиненный, я сказал, ты сделал». Нет. И с позиции того, что вы общаетесь на равных. И вы пытаетесь договориться именно на равных. Ребенок почувствует, что его уважают, он вас услышит. Договориться с ребенком нужно и важно. Как происходит это в моей семье? У меня двое парней, 10 и 14 лет. Но у меня уже, скажем, более 7 лет есть правила. Это правило заключается в чем? Когда школьный процесс, у них лимит 1 час в день. Они имеют право или играть, или смотреть что-то в интернете. Если же они хотят больше, ну, они должны поубирать, позаниматься. Ну, я в основном как бы делаю ставку на спорт. Да, они иногда периодически вот пытаются там как-то втихаря, но на это тоже есть штрафные санкции, то есть 50 отжиманий никто не отменял. И они с этим согласны, и они не расстраиваются. У нас есть два правила, которые должны соблюдать обязательно девочки. Первое – это время, час времени для того, чтобы они находились в соцсетях, либо же просмотрели какое-то видео, не больше. Второе правило – это то, что мы с ними оговариваем, на какие сайты они могут заходить, на какие нет. То есть обязательно проверяем, что дети смотрят. Не ігноруйте потреби сучасних дітей. Повна відмова від гаджетів на сьогодні неможлива. Тож спробуйте розділити з дитиною її захоплення і разом у вихідний відправляйтесь пограти в улюблену гру. Граючи разом, ви побачите, чим цікавиться дитина і будете мати спільні інтереси. Та обов'язково встановіть часові рамки. Так дитина звикне до дисципліни. У нас антикафе – це сімейного типу. Виходить, тут приходять бабушки, дедушки з внуком, а також папи, любителі поіграти з сином, відеоігри, в нас настольные игры. Это намного лучше, чем ребенок сидит в телефоне целыми днями. Очень важно, когда вы приобщаете ребенка к какой-нибудь секции, там, кружок, то, опять-таки, немножко приобщайтесь вот к его занятию, вникайте в это, интересуйтесь,
поддерживайте, чтобы для него это было не обязанность. Сегодня среда, у меня опять тренировка, и вот, или же у меня занятия там по музыке, не хочется. Нет, ваша задача быть рядом, показывать своим примером и поддерживать его вот в этом развитии. Не через «не хочу», а через желание, чтобы ребенок развивался. Это желание должно быть у обоих, и у ребенка, и у родителя. Я не хочу, щоб моя дитина сиділа в комп'ютері цілими днями або в смартфоні. Тому ми почали в 4 роки займатися полденсом, і вже у вересні нам буде 6. У нас є досягнення, в неї гарно все виходить. Я залучаюсь теж, щоб в неї був позитивний приклад. Працюємо разом, повторюємо елементи разом. І це нас зближує, нам є про що говорити і є чим ділитись. Дорогие мамочки, я призываю вас проводить больше времени со своими детьми. Нет более ценного, чем проводить время со своими дочками. Дівчата разом займаються танцями і готують вдома корисні страви. Звісно, це не може не зближувати їх. Спільні інтереси і разом проведений час – це і є ті ниточки, що тримають разом всю родину. Я дуже люблю своїх дітей. У мене їх 4. 3 мальчика і младша дівчинка. И я так ими увлекся, что с каждым из них занимаюсь очень досконало. Когда старший пел, я с ним пошел петь. Когда средний занимался кикбоксингом, я пошел на бокс. Когда меньшего я привел 5 лет в хоккей, 45 он меня привел в хоккей. И все мы вместе катаемся 2 раза в неделю, с удовольствием отрываем свои попы от дивана и бегаем, прыгаем и делаем. Здесь серйозні мужські речі, правда? Да. До речі, ми підготували для вас ідеї, як провести час ввечері після роботи всією родиною, без гаджетів. Влаштуйте вечірній кіносеанс. Добра сімейна комедія – це чудовий вибір. Разом приготуйте попкорн, щоб все було як в кінотеатрі. Грайте в настільні ігри. Весела ферма для малечі, шахи, монополія або дженга для старших. Складайте пазли. Всі разом зробіть карту мрій вашої сім'ї. Приготуйте щось смачненьке – печиво, пиріг чи зваріть шоколад. Купіть ватман та створіть картину. Малюйте всі разом – і діти, і дорослі. Згодом це може стати сімейною реліквією. Або влаштуйте жартівливу фотосесію в піжамах, а потім роздрукуйте фото і зробіть колаж. Змайструйте щось своїми руками, зробіть ключницю чи пофарбуйте табурет в яскравий колір. Іноді співайте в караоке або організуйте домашню дискотеку з малечею. Насолоджуйтесь кожною хвилиною, що проводите разом. Так ви станете справжніми друзями. От прямо зараз ви можете просто взяти і звернути увагу. А де мій дитина зараз? Що він дивиться? Чим він цікавиться? Який блогер для нього в авторитеті? Потому что именно вот этот момент тоже отдаляет. Когда человек, который рассказывает об играх, становится более значим, чем папа или мама. Это, в этом причина только одна. Вы мало уделяете времени и внимания своему ребенку. И какой-то блогер становится важнее, чем вы. Посмотрите, где сейчас ваш ребенок и чем он занят, чем он увлечен. Щасливі посмішки, щасливі обличчя і сяючі очі ваших дітлахів. Що може дарувати більшу радість? Цінуйте кожну хвилину, будьте поряд, адже діти так швидко ростуть. Вони, як губка, вбирають в себе всі наші емоції, реакції, слова та вчинки. Лише знаходячи для них час, ми можемо стати прикладом. Ми можемо бути підтримкою, коли дитина довіряє і змінюється разом з вами. Так, складно, немає часу, купа справ, тривог і проблем. Та якщо не бути другом власній дитині, заради чого тоді взагалі жити? Тож дрібниць не буває. І з того, як ви проводите свій час вдома, і формується уявлення дитини про те, як повинна виглядати щаслива родина. Тож нехай дитина бачить щастя в своїй сім'ї, а не шукає його в інтернеті.